вечір. А це слишком все зробити. Но за намін наслідні наповеді наслідніх трьох пісень тиха є настало за та планет Землю некий ізімок посібнега, намреч само за намін наповеді є настав посібний состав, по-домачі квартет, ки смо га поіменували, како? Затон. Затон, я. Зліше се мало хитцам, пак є бісу з преслідком мішено, за тон, не за тон. Сізер па смо се обвезали, от 4 члани плюс Люка Подводнича, не? Да бомо такой по тій наповеді урадно розпадли. Сай є то, бісу, наша єдина місія, єдине посланство, та наповедь, і то, бісу, все, кар є ту мішнього, не? Тако де следи наповедь, хвала. Слышите, само на память письме є, три письми, ки следи от тейле письми. Помини пада письмка, помина нима жал сама, цей текстов чутно превеч є прерисни. Все три Моя